Чернігів не перестає вражати дитячими талантами. Доказом цього є маленькі артисти академічного хору хлопчиків. Ці діти трохи більше року демонструють свої неймовірні голоси. За цей час вони встигли провести вже два великі концерти і тепер готуються до наступного. Свої співочі навички у хорі розвивають діти від 6 до 11 років. Не дивлячись на досить юний вік, вони вже звикли до великої сцени. Хлопчики мріють бути співаками і з кожною репетицією все ближче підходять до своєї мети. Тому що я хочу петь і бути хорошим артистом. У мене була мечта стати артистом хора і петь в больших колективах. За останній час хор провів низку концертів, зокрема благодійних. З серпня і аж по жовтень вони організували цілу концертну програму у Борисоглібському соборі, кошти з якої надіслали на допомогу бійцям в зоні АТО. Керівники хору дуже пишаються своїми вихованцями. Кажуть, що кожен учасник особливий і сподіваються, що діти зможуть продемонструвати свої таланти не лише в Україні. Хор мальчиків існує чуть більше року. Мы задумали этот как проект уникальный во многом, потому что это концертный хор. Аналогов в нашей области нету. И я думаю, что вообще немного филармоний есть в Украине, которые могут похвастать тем, что у них есть детский концертный коллектив. Наши участники дуже різні. І є дуже дисципліновані, а є такі діти, яких треба розкрити ще, як їхній внутрішній потенціал. І ми працюємо з кожною дитиною окремо. У репертуар хору входить багато чудових творів. Викладачі кажуть, що кожна пісня підбирається, враховуючи бажання дітей. Хор виконує багато українських пісень, проте є пісні і іноземною мовою. Найбільше маленьким артистам до душі виконувати пісні з фільмів. Вони з радістю заспівали для нас невеличкий уривок з саундтреку до фільму «Ейс Вентура». Кожний концерт для дітей – це подія. Їх завжди підтримують батьки, однокласники, небайдужі чернігівці. Наразі вони готуються до чергового концерту, який запланований на 30 листопада у міській філармонії.